сімейному бюджеті. Ми сьогодні говоримо з гостею сімейного бюджету, яка живе в Китаї. І Оксана Єрмоленко нам розкаже сьогодні багато цікавого, тим більше в неї є велика презентація. Звісно, що сама презентація теж буде в описі до цього відео. Тому давайте послухаємо про життя українців в Китаї. Оксана, здравствуйте. І наше традиційне питання – чому Китай? Доброго дня. Дуже рада бути з вами сьогодні і розказати про свій досвід життя в Китаї. Китай, я шукаю відповідь на це питання вже дуже давно, чому Китай і як мене сюди занесло. Знаходжу багато різних варіантів, як можна на це питання відповісти, але, мабуть, найкраще підходить відповідь, що це... Ну, коли в людини є жага пригод і хочеться побачити світ і бути і поїхати настільки далеко, наскільки можливо, тоді, коли я обирала місце, куди мені поїхати, здавалося, що Китай – це дуже далеко і що це щось зовсім інакше. Тому це ну просто такий жага пригод. Так, жага пригод, коли люди обирають, куди їм поїхати на 2-3 тижні, це дуже легко, але щоб поїхати там на 2-3 і більше роки, потрібно легально мати можливість знаходитись в країні. Розкажіть, як це найлегше зробити саме з Китаєм? З Китаєм зараз трішечки ситуація змінюється, тому що в Китаї є таке цікаве поняття, кажуть, коли одне око закрите, одне око відкрите. Тобто є закони, які існують, і вони є стандартний набір віз, це туристична віза для туристів, це бізнес-віза, коли вам потрібно зустрітися зі своїми партнерами, або, можливо, коли ви шукаєте можливість для інвестицій. Є робоча віза. Робочу візу отримують так, як майже в будь-яку країну. Потрібно мати робоче місце, запропоноване китайською компанією, яка надає всі документи, підписує контракт, готує запрошення робоче. І є студентська віза для студентів. Так само потрібно бути прийнятим на навчання в китайський університет. Угу. Що хотіла розказати про те яка буває практика. Так, я от з вас хотів запитати, бо це стандартні методи, а як практично найлегше туди потрапити? Практично зараз найлегше потрапити і взагалі можливо потрапити лише законним шляхом, тому що обмеження пандемічні додають додаткові рівні перевірки, але... Так як практично наші українці, які працюють в Китаї, в основному працюють нелегально. Це українці, які приїжджають за студентськими візами, це українці, які приїжджають за бізнес-візами, але працюють вчителями, музикантами, моделями. Дуже багато працює наших українців тут. Взагалі в Китаї це на протягом, мабуть, 2 десятиліть. Це ціла індустрія. Є спеціальні агентства, є спеціальні компанії, які готують запрошення на бізнес-візу, які готують до вступу в університети, які готують до вступу на спеціальні програми по навчанню китайському язику. Тому дуже, дуже часто зараз можна зустріти в Китаї українців, які працюють вчителями на бізнес-візах, працюють вчителями на студентських візах, але останнім часом, як кажуть, ця лавочка починає прикриватися, починають відмовляти в продовженні візу, відкритті віз на документах, які виглядають підозрілими. Тому зараз це вже зараз, не так легко. В принципі, такий складний час з ковідними ще обмеженнями. Ми сподіваємося, що це все закінчиться. А ви кажете, багато українців там працюють, вчителі, музиканти, моделі і так далі. А дайте нам, будь ласка, розуміння доходів от середнього класу, таких нормальних доходів, які може заробляти людина. Ну, бажано там якось приводити це чи до долара, чи до гривні, як зручно. Так. Є дуже велика різниця між середніми зарплатами, які отримують китайці, і зарплатами, які отримують в Китаї експати.
Середня зарплата для китайця в моєму місті, де я живу, буде приблизно 8-9 тисяч юанів, прив'язати до зараз долара. Зараз я спробую. 1200 доларів. Окей. Середня зарплата для іноземця буде принаймні у два рази вища. А залежно від того, скільки, якщо ми говоримо про цю нелегальну роботу, якщо працювати вчителем або моделлю, це роботи такі фрілансери, тобто можна працювати скільки ти хочеш, можна бути репетитором, можна працювати в кількох школах, в кількох тренінгових центрах або працювати на кількох проєктах. Заробляти можна від оцієї середньої мінімальної суми в 2-3 тисячі доларів до, ну, мабуть, 5 тисяч доларів, в залежності від того, наскільки ти готовий працювати. Так, ми говоримо про рівень доходів десь 24-60 тисяч доларів в рік. І скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо все-таки про легальний дохід, то скільки би людина з цього віддала на податки? Податки в Китаї на особистий податок, особистий прибуток прогресивний. В залежності від об'єму вашого доходу, від розміру зарплати, податок може складати від 3%, мені здається, до 45% вашого доходу. Угу. А такий рівень, от як там ми сказали, 25-60, угу. Це десь відсотків 10-20, чи це щось більше? 15-20%, так. Угу. А можете ще розказати, де ви живете, чим характерне саме те місто чи той регіон? Так, я живу в місті, яке називається Гуанчжоу. Це столиця провінції Гуандун. Вона знаходиться на кордоні з Гонконгом, на кордоні з Макао і поряд з містом Шенчжень, яке зараз вважається, називають силіконовою долиною Китаю. Всі ці чотири місця вважаються ядерними місцями за програмою Китайської Республіки. Називається це регіон Великої Затоки. В цьому регіоні, цей регіон відповідає за 37%, мені здається, загального китайського експорту і 12% загального китайського ВВП. Тобто можна зрозуміти, наскільки це важливий економічний регіон. Моє місто вважається адміністративним центром, торгівельним центром цього регіону. Шенчжень вважається технологічним центром, Гонконг – фінансовим центром, а Макао – туристичним. Кожного міста своя роль. Ви коли сказали ядерне, в мене зразу думка була, що це там якась ядерна програма зброї. Я потім зрозумів, що це як ядро всієї економіки Китаю. Вони так називають core. Так, ну тоді будемо говорити більше з прив'язкою до ваше місто, бо там ми різні страшилки про вартість житла в Гонконгі чули. Так. Давайте спробуємо оцінити от, ну, для експатів українців, які живуть, заробляють цю суму. Ми сказали, що там відсотки 15-20 віддадуть на податки. Скільки їм обійдеться типове життя? Тобто це оренда? Ну, давайте про оренду окремо і потім про інші витрати. Так, я вела щоденничок своїх розходів, так як це рекомендується всіми фінансистами протягом 6 місяців. Тому я більш-менш вирахувала, скільки в мене в середньому виходить на оренду, на харчування. Середня вартість однокімнатної оренди в моєму місті – це приблизно 500 доларів, 500-600 доларів на місяць. Для однієї людини це квартира з однією спальнею. Угу. Харчування дуже сильно залежить від того, наскільки ви готові споживати місцеві продукти, наскільки ви відкриті до китайської
кухні, або ви наполягаєте на тому, щоб їсти багети і картоплю. Якщо ви наполягаєте на тому, щоб їсти багети, бургери і картоплю, то вартість харчування може зрости в 5 разів порівнянні з тим, що на що витрачають на харчування китайці. Китайці, це, я так розумію, більше рис, там овочі, курка, от щось таке? Так, так, це дуже-дуже багато рису. Мені здається, що в Китаї за перший місяць життя в Китаї я з'їла більше рису, ніж за все своє попереднє життя. Зараз це вже просто, навіть це вже неможливо порахувати, скільки рису я з'їла за ці всі роки. Але так, рис – це основа харчування. Раціону дуже багато овочів, курка, менше свинини, багато тофу, різновиди тофу, які хочеш, на сніданок, солодкі, солоні, з овочами, без овочів, з м'ясом. Тому це теж такий цікавий додаток до раціону. Але китайська кухня, це крім того, що це інші продукти, це також інший спосіб приготувати ці продукти, це інші спеції, тому не всім іноземцям, не всі звикають до цього, не всім подобається, не всі можуть їсти китайську кухню кожного дня, тому витрати на харчування будуть дуже сильно відрізнятися від того, які продукти ви обираєте. Я, наприклад, купую, я багато готую для себе, тому що я живу поряд з офісом, навколо мене немає ніяких західних ресторанів, до яких я можу ходити, де я можу витрачати гроші, тому я купую продукти на китайському ринку, не в супермаркеті, не імпортні продукти, а локальні продукти, тому мені харчування виходить, я думаю, дешевше, ніж середньому іноземцю. Окей, так, я припускаю, що такий середньостатистичний іноземець більше їсть якраз кафе, і, можливо, і часто не китайських. Добре, а які ще витрати, от такі транспорт, розваги? Давайте складемо для наших глядачів якусь повну картинку витрат. Це там, не знаю, 1500 доларів на місяць, чи може більше. Якісь ви знаєте, я поїхала з України в 2013 році, тому зв'язок з вартістю гривні я втратила дуже давно. Коли я їхала, гривня коштувала зовсім інші суми. І коли я, от готуючись до цієї розмови, перевела свої витрати в юанях по курсу в гривню, я дуже-дуже-дуже сильно злякалася цих сум. Вийшло, що на проживання в місяць я витрачаю приблизно 40 тисяч гривень. Для мене це, знаєте, для людини, яка думає, що гривня ще коштує, як вона коштувала у 2015 році, то це дуже, дуже страшна сума. Ну, насправді ні, тому що вам здається, що це ніби 5 тисяч доларів, але це вже менше 2 тисяч доларів фактично. Так. От. А це десь півтори, навіть ще трішки менше. Ми запустили на Прометеосі не тільки безкоштовний курс, а й платний курс. Називається «Фінансова свобода. Як і куди інвестувати гроші». Починаємо навчання з 19 січня. Реєстрація вже відкрита. «Як куди інвестувати гроші» – це 60 відеолекцій, це домашки, це телеграм-чат, це спілкування на вебінарах з тренерами. Я впевнений, що якщо ви хочете навчитися інвестуванню і саме в українських реаліях, то цей курс вам дуже-дуже допоможе і буде дуже хороший. Ваші інвестиції в себе, ваші знання. Більше про курс в описі під цим відео. Окей. Тобто, ну, грубо півтори. Виходить, що якщо ви можете жити нормально на півтори, то це 18 в рік, і, тобто, є можливість відкладати там десь мінімум 1006, а може там так, і кілька десятків тисяч. Ну, це я говорю про середню таку сім'ю. Як житлом? Тобто, якщо от відкладати, чи це стандартна тема, як в західних країнах, що назбирав там перший внесок, взяв іпотеку там під якісь дуже низькі відсотки, чи якісь інші варіанти? І скільки взагалі от можна купити таку першу однушку у вас в місті?
Я дивилася на ці цифри, але я маю вам сказати, що я не знаю жодного іноземця, який купив житло в Китаї. Я розкажу чому. Тому що в Китаї, коли ти купуєш житло, ти насправді його не купуєш, а береш в оренду на 70 років. Тобто, якщо ти купуєш нову будівлю, тобі дають дозвіл проживати в цьому будинку протягом 70 років. Після 70 років, скоріше за все, тобі цей дозвіл відновлять, але іноземці не дуже спішать брати житло на оренду на 70 років в Китаї. Це, наприклад, як забула слово? Скажіть англійською чи російською? Продовжительність. А тривалість життя, типу, що Так. Тривалість цієї оренди від цього буде залежати навіть вартість житла, коли ви купуєте. Наприклад, якщо ви купуєте це житло в людини, в якої залишилося в контракті 30 років оренди або 50 років оренди, то ясно, що ця квартира буде коштувати дешевше. Але так як я вам кажу, що я не знаю жодної людини, яка б жодного іноземця, який би купив квартиру в Китаї. А наскільки от зараз ви відчуваєте в своєму оточенні оці хвилі, які йдуть від Evergrande? Тому що, по-моєму, він навіть збанкрутів уже на днях, і це по всьому світу. Там це другий найбільший забудовник Китаю. Люди там ризикують, що недобудовано буде багато будинків. Це якось відчувається у вас в оточенні? Можливо, знайомі китайські друзі десь про це говорять? Ні, жодного разу я тільки чую це з іноземних новин. Про всі кризи Китаю я дізнаюся за кордоном. Цікаво. Ну, так, Так. не дивно, враховуючи систему Китаю. А добре, якщо є така можливість в експатів відкладати, і ми припускаємо, що вони не поїдуть там в Макао прогуляти чи програти в казино, розкажіть, будь ласка, які є можливості інвестувати кошти от для експатів українців? Для себе, як людина, яка живе в Китаї, я маю деякі інвестиції в Китаї. Я роблю ці інвестиції через свій онлайн-банк. Мій банк дає мені доступ до депозиту, до державних облігацій і до дорогоцінних металів. Так само я бачу, що в системі є форекс-торгівля, є корпоративні облігації, є фонди, є дуже великий вибір інструментів, але мені, як тимчасовому резиденту Китаю, не надається доступ до цих інструментів. Доступ до цих інструментів іноземцям може бути наданий, коли вони мають те, що називається китайською грін-картою. Отримати китайське громадянство неможливо ніколи, взагалі законодавчо це просто неможливо, але можливо отримати цей дозвіл на довгострокове проживання, і тоді можна користуватися всіми правами, якими користується китаєць, мати доступ до всіх інвестицій. Так, а ви сказали, депозити зрозуміло. А скільки от державні облігації Китаю приносять в відсотків в юанях річних? Так, вони є різні. Я, основуючись на тих, що я маю в своєму портфелі, в мене середня дохідність 3,5%. 3,5%. От. І юань це ж досить стабільна валюта, наскільки я пам'ятаю, його там тримають приблизно на одному ж тому рівні, чи я помиляюсь? Так, ще важливий момент, дохід з депозитів і облігацій не оподатковується. Це такий приємний бонус. Китайський юань був до мене дуже добрим останні роки, тому що він ріс проти долара, долар ріс проти гривні. І тому, якщо рахувати доходи в юані проти
доходів в гривнях, то це було дуже, дуже позитивні для мене роки. Так, юань насправді він тримається вже дуже багато років, приблизно від 6 до 7 доларів за юань. Перед самою пандемією був такий трішечки шумок, що китайський уряд дозволив китайському юаню здешевіти до 7 юанів за долар. Але з початку пандемії ситуація дуже сильно змінилася. Вище 7 він не йде. Угу. Оксана, скажіть, ну, депозити і облігації державні – це добре, але дохідність досить низька. Якщо іноземець все-таки хоче купувати акції там Alibaba або Tencent, або, можливо, Apple, там, американських компаній, як все-таки це робити? Через Interactive Brokers. Це насправді єдиний спосіб, який доступний для мене. Якщо ви резидент Китаю з тією грін-картою, вам має бути наданий доступ до китайських ринків, до шанхайського ринку, до біржі в Шенчжені, в Шанхаї, в Гонконзі. Зараз з того, що я розумію, доступ до китайських акцій надається так само за тією програмою великої затоки через гонконгську біржу. Але, в принципі, мій доступ нічим не відрізняється від вашого. Тобто я так само можу купувати якісь акції на гонконгській біржі на тих самих умовах, на яких їх купує будь-який іноземець за межами Китаю. Угу. А якщо, може, по оточенню ви помічаєте, чи є таке, що схильні китайці або експати, які живуть в Китаї, більше вкладати там в сам Китай, там є технологічні лідери, які конкурують з Америкою, чи все-таки експати більше так думають, що я там собі накуплю Америку, Європу і, може, там трішечки Китаю? От як ставлення до інвестицій саме в китайські компанії? Я дуже яскравий приклад людини, на яку діє помилка внутрішнього інвестора. Кожного дня, взаємодіючи з китайською економікою, я просто не бачу, що може піти з китайською економікою не так. У мене дуже сильний виникає такий когнітивний конфлікт між моїм власним досвідом, який я маю кожного дня, живучи в Китаї і будучи учасником цієї китайської економіки, і тими новинами, і тими цінами акцій, як вони поводяться на міжнародних ринках і на американських біржах. Мені це важко пояснити, і в мене за моєю стратегією я маю 25% свого портфелю в китайських інструментах. Ви можете собі уявити, як мій портфель почувається останній рік. Останній рік важкувато, мабуть. І я, так як я спілкуюся зі своїми знайомими іноземцями, вони, в принципі, так само знаходяться в цьому конфузі, коли вони не розуміють, чому дуже сильні, дуже стабільні компанії, які постійно зростають, показують економічні показники, йдуть вгору, котировки йдуть вниз. І це таке балансування між тим, що ти начебто бачиш, відчуваєш, як тобі здається, звідси, і те, що ти бачиш той новинний інформаційний фон, який відбувається навколо, дуже важко знаходити між тим баланс. Я, наприклад, останні кілька місяців я боюся докупати китайські акції. І так само я спостерігаюся зі своїми знайомими, всі так само сконфужені і зараз дуже обережні. Так, ну це для багатьох шок на ринках, коли Америка росте там більш ніж на 20% зараз на момент запису нашого інтерв'ю з початку року, а Китай цей час в мінусі, там Alibaba в глибокому мінусі, то дійсно люди не розуміють. Я теж не до кінця розумію, що відбувається.
Але ну, то різні думки, то вже не тема нашої розмови. Я ще не запитав, а розкажіть глядачам, чим ви займаєтесь, яка ваша професія, чим ви в Китаї займаєтесь? Я працюю в ланцюжку поставок. Наша компанія – це компанія, заснована на іноземному капіталі. Тобто наша компанія – це якраз приклад іноземної інвестиції в Китаї. Ця компанія продає продукцію в Європі, виробляє в Китаї. Я займаю посаду бізнес-координатора. Так офіційно вона називається. Я себе називаю комплаєнс-координатором, працюю між юридичним, фінансовим відділом. І робота моя полягає в тому, щоб знаходити в процесах і в документах те, що я не розумію, задавати питання, знаходити на ці питання відповіді і писати з цього приводу звіти. На сімейному бюджеті у нас новий партнер – це онлайн-університет сучасних знань Choice31. Даємо знання, а не контент. Там багато курсів по сучасним професіям. Я вас дуже прошу звернути увагу на курс Google таблиці «Увірений пользователь», тому що Google таблиці зараз потрібні всім – і фінансовим планерам, і маркетологам, і SEO, PPC-спеціалістам. Переходьте по лінку під цим відео, і ви отримаєте $20 бонусу на будь-який з курсів. Обов'язково зверніть увагу на Google таблиці. Слухайте, от якщо говорить про роботу, і ми не затронули тему медицини, чи це страховка від роботодавця, чи ви її самостійно купуєте? Який порядок цін, щоб мати собі якісну ще медицину в Китаї? Загалом, за китайським законодавством, роботодавець має робити внески, соціальні внески пенсійного страхування, медичного страхування, страхування на випадок робочої травми. Тобто там є цілий набір тих внесків, які має робити роботодавець. Так як я вже вам казала, одне око відкрите, одне око закрите, тут часто буває око закрите, і роботодавець не завжди сплачує ті внески, які він має сплачувати. Іноді він їх сплачує, але не в тому відсотку від зарплати, як би то мало бути, а, наприклад, мінімальний внесок, який можливий сплачувати. В принципі, якщо роботодавець платить за вас ці податки, то ви застраховані для такої базової медичної допомоги для китайських медичних закладів. Тобто це має бути китайська клініка, це має бути китайська лікарня, китайський лікар. Тому іноземцям радять купувати міжнародну страховку, яка має більшу суму страхування і дозволяє звертатися до міжнародних клінік, там, де, можливо, лікарі будуть говорити англійською. Мені пощастило, мій роботодавець платить це страхування за мене. Вартість річна мого страхування, воно покриває до 2 мільйонів доларів на рік, outpatient і inpatient, і вартість його десь приблизно 2 тисячі доларів. Так, ну вам пощастило, бачите, з Мені роботодавцем. Це пощастило, вас так. компенсаційний пакет, бо ви згадали, що ну, є українці, які нелегально працюють, їм виходить, треба самостійно щось таке купувати, хоча б на Так, базовому рівні. для тих українців ми в соціальних мережах збираємо кошти. Знаєте, як, ну, є українська ком'юніті, та? Там хтось впав, зламав ногу, провів в лікарні 2 тижні, треба заплатити рахунки, і ми збираємо внески доброчинні по Китаю серед українців. Так. Так, ну така історія, бачите, що все може трапитись форс-мажор, коли цього захисту немає, то не тільки історія українців в Китаї, а в цілому. Так. Добре, ще хотів спитати, ви згадали про депозити, облігації. Китай взагалі відомий дуже в світі, що в них дуже високий рівень заощаджень, тобто вони відкладають там ледь не найбільше з всіх народів світу. І те, що я читаю, це, звісно, фондовий ринок,
Звісно, нерухомість і там гігантський просто ринок нерухомості. Можливо, ви ще помітили якісь такі популярні інвестиції, як люди відкладають собі на майбутнє. Ну, ми говоримо там якісь чи пенсійні заощадження, чи довгі заощадження. І ще хотів спитати, наскільки це більше стосується китайців, але все одно цікаво, наскільки в них пенсійна система там автоматизована, чи там кожен має про себе потурбуватись сам? Так, пенсійна система існує. Пенсійні внески має сплачувати роботодавець, має сплачувати сам працівник протягом всього свого життя. Але пенсії мінімальні. Тобто, якщо ми говоримо, що середня зарплата в моєму місті в Гуанчжоу це 9 тисяч юанів, то пенсія, можливо, 1200 юанів на місяць. Тобто, 200 це юанів. дуже, дуже серйозні, так, Це це там дуже, дуже 30 доларів серйозна зміна. виходить. Та, ну це Так. катастрофічне падіння. Так. А ще якщо ваш роботодавець не дуже сумлінно сплачував ваші пенсійні внески, це так само буде впливати на розмір вашої пенсії. Чому китайці дуже поважають державну роботу, госслужбовці? Тому що це категорії, які отримують дуже хорошу пенсію, коли вони закінчують працювати. А в приватному секторі, ну, більш-менш кожен сам за себе. Тобто те, що ти відклав, те, що, можливо, ти вклав в своїх дітей, тому що дуже багато відповідальність покладається на дітей турбуватися про своїх літніх батьків. Виходить, що вкладати в дітей, вкладати в фондовий ринок і в нерухомість, все досить так стандартно. Нерухомість, так, в основному нерухомість. Серед моїх знайомих нерухомість це основний інвестиційний інструмент. Квартири, квартири, квартири. Три, п'ять. Схоже, що китайці в цьому плані близькі українцям. Інвестиційному духу. Так. Та, схожа ситуація. Добре, Оксана, розкажіть нам ще якісь цікаві факти чи спостереження про Гуанчжоу, про Китай, про китайців, які ми не знали до цього інтерв'ю. Ну, я не знаю, що ви не знали, що ви знали, тому що, знаєте, як легенди про Китай ходять по всьому світу. Але я думала про якісь цікаві такі історії, ілюстративні, та, до того новинного фонду, який відбувається по світу. Наприклад, зараз дуже багато говорять про законодавство, захист персональних даних. Мені здається, що там навіть на фондовому ринку був, як завжди, падіння вниз, тому що почало діяти це нове законодавство. І для мене це було, знаєте, для мене це була хороша новина, тому що кожного дня з мене збирають дані. Кілька місяців тому в громадському туалеті в парку завжди є туалетна бумага, але я заходжу в туалет, і стоїть апарат, який має тобі видати туалетну бумагу, і він сканує твоє обличчя. Тобто для того, щоб тобі видали порцію туалетної бумаги, тобі треба відсканувати своє обличчя. Ти його відсканував, тобі порцію видали. Якщо тобі потрібна ще одна порція туалетної бумаги, ти підходиш, воно сканує твоє обличчя, і він каже тобі, що ні, типу, ми вам тільки що дали туалетний папір, все, типу, ваш ліміт на сьогодні вичерпаний. Тобто машина в туалеті сканує моє обличчя, запам'ятовує його для того, щоб знати, що мені вже туалетний папір видали сьогодні. Тому, знаєте, коли вийшло це законодавство, я думаю, нарешті хтось якось хоча б почав думати про те, щоб захистити мої дані і не сканувати моє обличчя в громадських туалетах. Так, це точно цікавий факт, якого ми не знали. Ми з вами ще переписувались до інтерв'ю, і ви згадали про зелені технології. Я так десь краєм уха
чув, що Китай має стати нейтральним по викидам чи то в 50-му році, і китайська влада відома масштабними планами, інноваційними планами. Можливо, ви нам дасте картинку того, що відбувається у них, і чи дійсно вони йдуть по цьому шляху, щоб стати такою енергетично чистою країною? Так, в мене є до цього дуже цікаві факти, тому що це, здається, на перший погляд контрінтуїтивно. Здається, що Китай як найбільший виробник всього на світі дуже сильно забруднює навколишнє середовище, і з цим нічого не можна зробити. Підписавши Паризьку угоду в 2005 році, Китай зобов'язався до 2020 року зменшити викиди в атмосферу на одиницю ВВП від 40 до 45%. У 2017 році, на 3 роки раніше, за ті зобов'язання, які вони на себе взяли, вони знизили вартість однієї одиниці ВВП на 46% викидів. Тобто $1 китайського ВВП викидує на 46% менше в атмосферу. Фактично в Тобто це половину і раніше сроку. так, Так. Це рідкість, до це речі, для раніше, цих угод, що їх дотримуються. так. Це єдина країна, яка взагалі якось показує, знаєте, щоб вони взяли на себе зобов'язання, вони поставили мету, вони цієї мети досягли, вони відзвітувались. Наступний крок – це знизити ще на 18% до 2025 року. Вони планують досягти з їхнього розрахунку піку викидів в 2030 році, потім на зменшення до 2060 року вони планують бути карбононейтральними. І ще дуже цікавий факт, що мені здалося, це участь Китаю в енергетична участь в Китаю в біткоїні. Тому що за статистикою, яку я бачила, в 2017 році біткоїн на 75% був забезпечений енергією з Китаю. У 2020 році це було вже 45% світової енергії, яку споживає біткоін. А чому ви думаєте, до речі, влада прикрутила цю лавочку з майнінгом? Що Так. тут поганого? Типу, що багато енергії, на їх думку, впусту тратиться? Тут я не спеціаліст, тому я вам просто скажу, знаєте, як моє власне враження. По-перше, так, це насправді це дуже енергоємна індустрія, цей майнінг. А по-друге, це непрозорість фінансових транзакцій. Тому це дві основні причини. Так, ну так, make sense, як кажуть. Друзі, хочу вам розповісти про English Dom, онлайн-школу англійської мови. У них дуже багато різних курсів, там і для бізнесменів, для IT-спеціалістів, для мандрівників, навіть для дітей. Школа видає також сертифікати, рекомендації, які потім можна використовувати для свого резюме. І тому для підписників сімейного бюджету я дуже рекомендую. У нас є промокод, і ви можете цілий місяць ще користуватися додатком, мобільним додатком для вивчення слів. А промокод у лінку під цим відео. Інвестуйте в себе, вчіть англійську. А якщо говорити про зелені технології, як це в повсякденному житті у вас відбувається? Це все більше там електроскутерів, електромобілів на дорогах? Це, не знаю, все більше там сонячної, вітряної енергетики для виробництва енергії. Які ви от зміни бачите в цьому плані? По-перше, 90% міського транспорту в Гуанчжоу, в Шенчжені, в нашій затоці, великій затоці, це електротранспорт. Піймати таксі, яке їздить на бензині, неможливо. Їх просто в місті немає. Це електричні автобуси, електричні таксі. В нас є, мені здається, що це так більше, знаєте, демонстративний крок, але в нас є кантонська вежа. Це такий символ Гуанчжоу, який включають ввечері, і він світиться різними кольорами, дуже красиво.
її почали вмикати на 2 години пізніше і вимикати на годину раніше. Тобто це такий, знаєте, це знак для населення, що країна зберігає електроенергію. Так як ми працюємо з виробниками і деякі з наших продуктів, вони теж досить енергоємкі, це дуже впливає на наше виробництво. Тобто те, як організовано виробництво, те, як вони споживають енергію, те, як вони працюють, скільки змін вони працюють, це впливає на вартість продукції, яка росте. Але майже у всіх сферах, з усіх боків, видно, що цей тренд, що це відбувається, що це не просто слова, це відбувається. Угу. Так, ну от ви сказали, що це там ледь не єдина країна, яка дотримується своїх зобов'язань. А цікаво, що вони впевнено йдуть на цьому шляху. Оксана, я вам дуже дякую за ваш час. Я думаю, що багатьом нашим глядачам, які цікавляться Китаєм, очевидно, що до цього моменту дивились в основному такі, їм було дуже корисно і щось нове для себе вони почерпнули. От, якщо хтось хоче їхати в Китай, я вас попрошу, ми залишимо Facebook-групу українців в Китаї. І, звісно, вашу презентацію теж, там дуже-дуже багато цифр і корисного.